Перебування дітей в оздоровчих таборах здорожчало приблизно на 10%, але, як вважають у міськраді, це не повинно заважати дитячому відпочинку. До середини літнього сезону в таборах вже побувало близько 4,5 тисяч дітей. Із липня до них додалися маленькі відпочивальники із сімей військових, переселенців та загиблих під час АТО. Це дозволило забезпечити спеціальні зміни до закону про оздоровлення дітей. С аннексией Крыма Артек ушел, но у нас появилась интересная, хорошая альтернатива. В этом году первый раз дети поехали в Артек-Буковель на Западной Украине, тоже очень хороший форматный новый лагерь. В Артек-Буковель у нас ездили дети, скажем так, при поддержке за средства государственного бюджета, которые выбили нам депутаты Верховного Совета от нашего города. Эта система продолжает работать, они вот ежемесячно отправляют туда по 20 человек детей.